Тварин знайшли ввечері, говорить рятувальник Юрій Закап. Білченята шукали їжу, людей не злякались. Їх підібрали. Вони були виснажені, кволі, але на руки вони пішли. Мабуть, почули людське тепло. Юрій Закап каже, скоріше за все, білченята лишились без матері. Мама, можливо, загинула, тому що не в цей же ж день ми повертались з виклику і бачили на проїжджій частині, недалеко від нашого місця розташування, тіло дорослої збитої білки. Можливо, це була їхня мама. Малих білок забрали до частини. Спочатку нагодували дитячою сумішю, зараз тваринам збудували хатку та приносять звичну для гризунів їжу. А горішки ще не хочуть їсти? Сьогодні збиралася на чергування, вже думаю, що їм принести. Може, якийсь огурчик положить з собою лишній, щоб їм дати. Прийшла, заступила на зміну, поубирала у них, щоб у них все чистенько було. Альона Чекіт говорить, завдяки тваринам робочий час спливає швидше. З появою цих маленьких крох якось чергування стало проходити швидше в два рази. Тому що коли появляється свободна хвилинка, сразу підходжу до них, роздивляюся, балакаю з ними. Білченятам вже вигадали імена – Чіп і Дейл. Рятувальник Юрій Закап говорить, за тваринами доглядатимуть, поки ті не підростуть. Кормити, доглядати. Навесні будемо намагатися повернути їх середовище.